Thank you. Second bus is there, right? Okay. So we don't have a fresh one. We'll try to get this one. Thanks a lot. Петро Олексійович, є такий англійський прислів, прислів'я. If it walks like a duck, talks like a duck, it should be a duck. Ви відчули від наших партнерів НАТО, що вони вже готові все ж таки визнати Україну своїм найближчим партнером, скажімо так, в майбутньому членом? Я сьогодні можу констатувати, що ми рухаємося в правильному напрямку. Перш за все, 86% українців підтримують членство України в НАТО. І ніхто вже не здатен ні протистояти, ні зупинити цей процес. І дуже важливо, що на сьогоднішній день ця норма знаходиться в Конституції України і підтримана українським народом. Більшість народу, членів країн, членів НАТО, за вступ України в НАТО. Це також досягнення українських збройних сил, українського народу. Третя позиція, що серед певних країн-членів є або все ще надія на Путіна, або страх перед Путіним. І от мета, яку ми сьогодні сповідували, два меседжі: не бійтесь Путіна і не вірте Путіну. І ні в якому разі ніхто не може в 21 столітті в Європі або комусь диктувати майбутнє своєї країни. Ми не будемо питати в Путіна бути нам в НАТО чи ні, а Путін не буде мати право вето. І сьогодні це чітко прозвучало. І друга позиція – це нікому не буде дозволено змінювати силою кордони в Європі в 21 столітті. Це те, що зрозуміло для громадян країн-членів НАТО і чому вони на сьогоднішній день вимушені будуть визнати наші євроатлантичні амбіції. Мета, яку сповідував сьогодні я тут, щоб на Вільнюському саміті НАТО, і ми маємо зробити все, що від нас залежить, прозвучало запрошення України вступити в НАТО. Час не дозволить нам, звичайно, за півроку стати членом. Запрошення означає дуже кропітку і важку роботу з реформування країни, починаючи від верховенства права, закінчуючи боротьбою з корупцією, починаючи від демократії і закінчуючи захистом засобів масової інформації, починаючи від свободи і закінчуючи демократією, бо демократія зараз в обличчі України перемагає авторитаризм Росії. І сьогодні ми домовились, і всі делегації об'єдналися, що ми спробуємо рванути цю штангу, спробуємо донести. Вільнюс для нас є місцем щасливим, бо там розпочалася наша угода про асоціацію, яку я мав честь підписати. Вона зіграла велику роль в безвізовому режимі, який також ми і наша команда набула. Сьогодні нам конче, як повітря, потрібно членство України в НАТО. Це є одна із необхідних складових і нашої перемоги, і мирної угоди. Тому що скаженілий Путін не визнає ніяких інших гарантій безпеки, навіть після нашої перемоги, крім 5 статті Північно-Атлантичної угоди. Спільний захист НАТО, в тому числі і захист України. Ще одне питання, якщо я можу. У наших партнерів є два принципових підходи до нашої, до результатів цієї війни. Перший – це не дозволити Україні програти, а другий підхід – це забезпечити перемогу України. Власне кажучи, за вашим спостереженням, яка з цих тенденцій панувала сьогодні під час зустрічі? І якою, власне кажучи, може бути дуже наша перемога? Дуже дякую за дуже професійне і компетентне питання. Насправді не існує двох підходів. Я хочу це категорично спростувати. Існує еволюція підходів. Якщо раніше всі, хто к нам приїжджав після 24-го, або з ким ми вели онлайн-дискусії, казали, Захід, НАТО має зробити все можливе для того, щоб забезпечити, щоб Україна вижила і збереглася. Це було на першому етапі. Але міць Збройних сил України, територіальної оборони,
робота волонтерів, єдність української держави і українського політикуму привели до трансформації цієї меседжі. Замість того, щоб казати, що ми маємо зробити все, щоб Україна вижила, to survive, сьогодні вони замінили, що ми маємо зробити все, щоб Україна перемогла. І це вже дуже важлива зміна позиції. Сьогодні, коли ми казали, що вони мають бути до кінця з Україною, я кажу, перестаньте казати до кінця. Вам треба бути з Україною до нашої перемоги. І вони сьогодні змінили риторику. Я вважаю, що це дуже важлива перемога України. Дякую вам, Петро Васильович. Дякую.